Оля, де ти був? Я ж тебе 5 минут шукала. 5 минут назад я подивився версус. Круто. Я видел твою аву, это просто мерзость. Немає Инстаграма, это просто дерзость. Yeah. Выдалив друзей пацан, ти що, бессмертный? Всього 5 хвилин спустя розрядився мій айфон. Отаке важке життя. Мені давно вже 9 років, я давно вже не дитя. Запустив канал в Ютубі, папа дав мені ляща. 5 минут назад я був там. Ровно 5 минут назад. Ну а 9 год назад я був там. Прямо там. Ровно 9 год назад. Ну а 10 год назад ваще давно я був там. Полож сумку. 10 год назад грав Counter-Strike по-сетки. Зачетна тема. 10 год назад були круті конфетки. Ностальгія. Доллар був по 5, мівінка 50 коп. Почти безплатно. 10 год назад Зідана крепкий лоб. Жаль Зідана. Всього 10 год назад, щоб подивитися кіно, ми брали диски на прокат. Розлікаловка була, але була у нас дилема. Подивити шанс Кузьмою чи піти відпиздить Ема. Ми футбол грали на жопки, от такий був у нас спорт. Не було тоді вайфай, а був лише інфракрасний порт. Не було в мене айфона, а був Siemens C65. Отдихав тоді в Криму я, шкалоте це не понять. 10 год назад я був там. Ровно 10 год назад. Ровно 10 год назад. Рівно 10 год назад я був там. Я був там. Рівно 10 год назад. 30 год назад вступив у піонери. Куди? У серванті під замком хрустальні фужери. Під рамою форсаж, спасибо, батін Велі. Пожалуйста. Морозиво вообще було по 7 копеек. Всього 30 год назад, щоб попити газіровку, треба пнути автомат. Телевізор подивитись, ми збирались всім селом і покемонів не збирали. Я збирав металолом, одеколон стояв потрійний, подрібляли його внутрі. Моя мама говорила, при Хрущові було гуд, а динамо було сильним, щас динамо не дивлюсь. Не дивлюсь. Віднині похуй на здоров'я. Ленін главний експонат, я купив цю круту тачку ровно 30 год назад. 30 год назад. Що? Я був там. Я був там. Рівно 30 год назад. Ровно 5 минут назад. 307. Я був там. Ровно 5 минут назад. 10 год назад. Я був там. Ровно 10 год назад. Ровно 10 год назад. Єрі. Я був там. Я був там. Рівно 10 год назад. Тридцять год назад. Що? Я був там. Я був там. Рівно 30 год назад. Ровно 5 минут назад. 307. Я був там. Ровно 5 минут назад. 10 год назад. Я був там. Гнізді. Ровно 10 год назад.